Дружив з усіма, наоборот, що такого дружив з дівчатами. Так, а чого ж він дітей не любить? Ну, откуда я знаю, він з таким, як сам дружив, колись я потеряла в Криму. Десь пішла остановка, чи комсомольська, чи яка. Уже со школи нема, він пішов з дівками у другий поселок провожати їх. Малесенький такий, я переживаю, де ж мій син дівся? Бачите, який він ненависний, не любить дітей. А тепер кричить, а тоді він як? І гуляв з ними дівчатами, аж голову розбив, ганялися в школі, обугол школи. До мене приходять на питомник, я така розстроєна. Тетяна Васильовна, ви не переживайте, хтось під'їхав на машині зі школи. Саме голову перев'язав. Що случилось? Бігав з дівчатами, обугол з школи, ударився, приїжджаю перебинтований. І він не любив. Любив вже, дружив вже з ним. А зараз що з ним? Ну, откуда я знаю? Може, його не до врача? Зараз він вже 16 год з дому ушов. Може, до врача не дасть водити? От хорошої житті пішов з дому. Тетяна Васильівна, може його треба до врача? Ти що шесть пішов із школи? Ти ж пішов сам рано. Я знаю. Нікого не було. Ти ж пішов шесть. От хорошої житті пішов із дому. А що він ушов? А що він ушов із дому? Не в шесть, а в 16 ти сказала. Що ти перекручуєш? 16 ти закончив. Шесть я в школу пішов. Ну да. А ти кажеш, він із дому ушов 16 год. Ну да. А сама каже, тепер в шесть в школу пішов. Я кажу, от хорошої житті, вона каже, що в шесть від хорошої житті в школу. Як крутиться, як... Та нічого я не кручу. Як на сковородці уш. Ти бачиш, як крутиться? Там 16, там 6, я кручу. Я можу забути, мені 73. Що ти? Там 6, 16 ти закінчив, а 6 пішов. Ти мені сказала, ти сказала... Ну я переплутала. Ні, ти сказала до цього, що ти в 16 років пішов із дому. Уїхав у Харків, чи ти куди? Не в Харків. Москву. Москву, так. Москву. Москву. От хорошої житті. Як от хорошу? Ти поїхав... А ти кажеш, 6 років в школу пішов, при чому тут хороша життя? Правильно, ти молодий закінчив, ти в 16 закінчив. А хорошої життя в тебе питаю? Твій ровесник, от зараз больний онко, ровесник. Я в місті цього матері, місті цього матері рожала. Я родила 21-го, а Люба поступила беременна з пузом 25-го. І навіть я дала своє ім'я. Тоді Андрійка було в моді. Я кажу, вип'ємо з тобою колись, Вогорич. От час його ровесник по класах, вони на один год. Він менший, бо цей в 6 пішов, а то й у 7. А зараз онко вольний. У нашій хаті живе, де ми жили в Дмитровці. Онко щось, що то його не знаю, що поганий, що жінка плаче страшне. Він узяв жінку з сусіднього села, з дівчиною чи з мальчиком, у себе родилось ребенок. Їздив в Москву, працював, то вона, то він по очереді, там подруга її жила. А тепер больний і все, больний. Я казала Самойлка, твій ровесник. Так слушайте, Тетяна Васильівна, чого ж сам виріс дому ушов в такому ранньому возрасті? Навіть 18 не було. Кого? Самойлка. Що Самойло? Куди? З дому? Так. Йому не 18 було, менше. А що він ушов? Він у 16 років закінчив 10 класів. Може, ви, 11. Ви його били чи що? Так, 11. Конечно. А що він ушов? Якби я його била, він рота б щас не відкрив. Понімаєш? А так ви в мене балакає. Ох, якби била рота не відкрив. А що, ти бачиш, як він розговорює? А що ж він ушов тоді? Ну що ушов? Він працював одразу в колхозі. Поваром. Що ти медиш? Це вже після Москви 18 років я працював. Усіка, не в 16? Пш. Та ти молодий був. Я навіть на екзамен не залишився на випускний. Ти уїхав в Росію, так? Да? В Москву, так. Да. Так, щоб значить, вона потім обратно приїхала? Звісно. Ну, звісно. В армію ж мені позискував. Ну, так він, мабуть, просто на заробітки їхав. Ну, їздив, так. Да. Їздив, так. Да. Ну, так, а ти, а чого так йому неплохо було, то він просто поїхав денег заробити і вернувся. Ну, приїжджав, так, після того. Звісно, приїжджав, потім поїхав в Москву, учився в Москві. З Москви ти поїхав в Башкирію до батька, місяць чи два посидів. Що ти мелиш, ти нічого не знаєш. А, я вже перепутала все. Ну, а куди? Зразу ти в Москві, як у тебе два місяці не було, а не було телефонів, я його розшукував. Вона приперлась. Коли він ушов із дому? Коли він ушов із дому, де ви були? Куди вони йшли з дітьми? Ну от уїхав він 16. Ну я в селі оставалася. Ви його так от пустили дитину? Ну він закінчив школу, йому ж треба було, да. Він одразу, ти ж поїхав працювати, да, Савель? А хто остався? Ну, хай підскажуть. Едік з Ірою остались, коли він уїхав? Так, Іра вже замужем була. Іра вже замужем. А, Едік остався. Так, Едік старше на два роки. І ви з ним остались, так? Так, з Едіком, так. А потім вже він... Едік в армії був, чи ні? Чи в армії. О, я вже перепутала все, так. Едік служив Черкаська область. О, ви так будто 10 дітей. Я це саме... Главное, Эдик в армии, они мне в Москву бьют телеграмму. Мама плохая, срочно приезжай. Мама при смерти, срочно приезжай, пишут. Деньги хотели. Колы. Разговор фастовым. Я думаю, каким фастовым? Чёрти шо. Фастов, я думаю, это какой-то способ разговора, чи шо. А, думаю. Не, фастов то город. А фастов то город. А они с ним в городе, в фастове, с Эдиком. Оттуда она мне бьет телеграмму, что вызывают на переговоры. А там раніше як було? Телеграма приходить, тебе визивають на переговори, я не помню, скажи, я буду кабінку,
и назначают время в телеграме в 9 часов, разговоры фастовым. Ну, да, а С же не пишут в телеграме, с фастовым. Я думаю, как фастовым. Каким фастовым? А это город Киевской области. Эдик там служив, чи що десь там. А на щось оттуда, а тетя Валя до цього... Хвастов – це під Києвом, а Едік служив, подожди, Умань, город Умань, Черкаська область. Черкаська область. Усі євреї туди сходяться. Ну що ти там діла в Фастові, я не знаю, що ти оттуда дзвонила. Фастове – коло Києва, там електричка ходила. А що ви там діли? Ну там мене знакома була в Фастові, я сиділа, як Едік був в армії, я приїжджала до його, в неї знаходилась, познакомила. В тюрмі сиділа. Там сади, Коля, які там заходи, отакі яблука. Як же вони називаються? Соки ми наділили, в неї була така, що соки. Мама, хорошо. Мішками. А тетя Валя била телеграми. Мама при смерті, срочно приїжджай. А що це вона таку була? Хто її просив? Ти її просила, навіть. Так, звісно. Потім, а потім телеграма, розговори фастовим. Отак було. Так що, ви вимагали гроші в нього чи що? У кого? Там було. Я деньги достала, я Эдика забрала, він больний, я забрала, мені надо було... Це, получається, ви самила послали работать в Москву. Та успокойся. Ой, ти щас перекрутиш, як оті зріті. Ти щас перекрутиш хуже, як оті. Все, я ні слова не кажу. Тому що я кое-что даже забула, що вспоминаю себе в кричі. Я що все можу в голові держати, після такої житті все в голові держати. Ой, блін, тут уже забудешся скоро. Беріть кісточку, рисуйте мольбі. Ага, а ти можеш? От бери. Та я отак хіба наляпаю, я модерн можу зробити. Знаєте, оце як отак ділять, полоски отак наляпаю. За кресло, за руку. Я можу, за черку. Модерн такий за 20 тисяч євро можна продати. Отак, береш краску, отак і отак ляпить. Ляпить. І картину. А Томас дивиться за руку. А Томас за рукою твоєю дивиться, ти машиш? А себе собрався це писати. А Томас за рукою дивиться, чуєш? Ти машиш, а Томас за рукою, кожен раз, він вже охотився. Я думаю, слова. Бачиш, як він уже? Дурачок. Ану, йди. Я тебе підлічу. Та диви, щоб не налив ще краску. А там нам закрита і все. Отакий друг. В общем, понятно, ви нічого не помните вже, да? Ні, ну помню кое-что не так, як ви думаєте. Помню, приїжджала я до його. Як ви мене з отчимом приїхали в Чехов? Так, среди ночі. Так в селі набрехали? От з нашого села є отчима, значить, сестра рідна, а її сестра друга живе в сусідньому селі, розумієш? І там, як же ж її звати, чи Люда, чи як, на букву це фамілія. Чи... Та ладно, ну. Забула як. Ну і що дальше? Та Бог з нею. І вроді вона приїжджала, сказала, якщо мати зараз не приїде, передала цій сестрі, отчима і сестрі, другій передала, та сюди, якщо мати не приїде до Савела, його там уб'ють. Я зриваюсь їхати, отчим теж зі мною. Що побили? Та їхати, а то я одну не пускаю, я з тобою. Що в житті? Я собираюсь в Москву, Сергій теж зі мною. І я поїду, Та чого ти будеш їхати? Я сама з'їздю. І давай шукати. Знайшли. Якась там баба постарша, в нього була цепочка золота, видарила в нього ту цепочку, він молодий. Ой, за себе не скаже. А мене зусім цепочку видарила? Звісно, постарша його. То може це жительниця, може він житний? Та ні, вона там така тумба. Старша його. А куди ви знаєте? Може я бачу, я її бачу. Ото не зря зрителі кажуть, що в нього діти є. Звісно, які діти? Ой, Коля. Альонка, не видурила, а я подарив їй. Та видурила в тебе. І що, вона забрала? Чи за квартиру, чи що, ти мені казав. Ні, то друга була Альонка. І ви забрали в неї. То одна, та Альонка, що ти кажеш, це друга. А та Альонка взяла на ремонт цепочку мою, у мене замок поламався. І ось віддала. І одна, і друга. А другий подарив. О, да. Альонка та, що жили на квартирі, що Женька був. А що тобі подарив? Тепер он мені багато, мені все подарив. Бачите, що понятно, що він всім все дарить. У нього ще з дитинства це пішло. Да. Я подарив той. І муж побив, я їй жалко буде. Надо думати спочатку о собі, а потім о родині. Я не такий, ти така, як ти. А ти все спини, останнє знімеш і віддаси. А яка благодарність? Об все руть! Йому зачтеться, Тетяна Веселіна. Йому це зачтеться там наверху, що він був хороший. Ага. Да? Ой, Коля, всі погані. Ми всі погані, останні всі хороші. Всі погані. Зайчко. І бабушка, і Тетяна Васильівна не така, і дочка не така, і Сабел не такий. Я ж теж не такий. Еті, як тобі, ти поганий, усі погані. Я взагалі самий хужий. Ой, я всі гроші веду, і мені, а, це як не там так пишуть, що мені все купляють. У нас там з Сабелом дома в обшорах, ми за границю їздимо, гроші вивозимо. Чому там пишуть?
А я в тюрьме сидела вообще. Эту и курила, пила, и дети с бабушкой. А даже я была туда, ее мать. С Аршанусом, что ли? Так и до сих пор блядую. До сих пор. Позавчора прислали. Вы на задней резьбой занимались. Паханцы. Кабель. Физически не робила, а я трех детей дивила. Хотя бы спитал, паскуда. Хотя бы спитал. Дедушка, вже прадедушка. Вот это что обидно. Чёрт с ним, жизнь прошла. Чёрт с ним, ну хотя бы... Главное, что живете и здоровы, все остальное до дома. Да, это самое правильное, Коля, спасибо. Самое, пошли. Так ви сейчас где? Поїдем телевізор отвезем і приїдем. Зайчик, ой, такий хитрий, хитрий. Ах, я думаю, Коля, это саме в мене не бросай на дому. Ах! Чуєш? Ага. Але час приїде. Хто мене її навчив? Юля собирала зимою, а тоді прийшла весна, робота. Їсти є що? Кого? Продукти є? Та є, картина красива, відкрити, Боже мій. Давайте, давайте попробуємо. Ой. Я ж так і... Овощі які-то є? Є. Помідори, огірки. Каварадусті. Каварадусті сидить. Ну я вечером... Маріо Каварадусті. А що ще надо? Ну можна какие-то були зуккіни. Смотрите, яка мама уборку зробила в гардеробній. Зайди і покажи. Покажи, покажи, що чим я займалась учора. Оля, глянь. На стула, я ж маю. Боже, як поубирала, поскладувала. Я вийшла, синок, до того, що полки стоять. Вообще там молодец. Ну там более-менее. Вы лучше зрителям скажите, надолго ли это. А, лучше. Я знаю. Якщо надо тянуть хоть полотенце, то тянуть. А ті звисай. Та аккуратно візьмите і поставь на місто. Всегда буде порядок. Я тобі розкажу, де що, синок. Іди сюди. Я быстренько. Я нічого так не ховала, щоб ти бачив. От дивися сюди. Дивися сюди. Значить, тут полотенце. Бачиш, да? Тут у тебе ящик носки. Тут шортики, труси. Тут у тебе ось простині, що вкриватися, таке. Наволочки. Тепер ідуть у тебе футболка. Ось бач, змія знайшла вчора, красива моя любима. А далі йдуть стопка шортів. От брюки, тут це видно. Тут далі от на стол, салфеточки всякі. Ось укривати диван у тебе різне є. Правильно? Там ну ти бачиш, що тут простині і от простині. Чого воно не в місті? Це простинь? Ну так. Да. Ну я можу покласти туди, нічого страшного. Там простині, скатерті, все в перемішку. Он там простинь, отут скатерть. Тут покривало, тут полотенце для стола. К чому воно? Тут плед, одеяло, опять ну, простинь. Ну це тобі не брать, це тобі не брать. Це полотенце к полотенцем, простині ну, к простиням. Вот полотенце, вот полотенце на стол, вот умиваться. Чого не так? Ось пледы к пледам, вот плед, допустим, вот плед, вот плед, вот плед. Это пледы должны быть все, а тут простыни к простыням, скатерти к скатертям. Это значит, скатерть, плед, это скажи, простынь, я переставлю. Это плед, подожди, это плед. Вот этот плед, вот это плед, вот это. Ну, понимаешь, все, вот все. Тут постельное. Постельное должно быть все в одном, постельное. Все в одном должно быть простыни, все в одном должно быть скатерти. Так. А тебе як-то вот скатерти, ручні полотенце да? Для ног. Нет, для... Тут дивися, Савел. Это скатерть на... Стол. Да, вот это скатерть. Вот скатерть на стол. Да, вот это тоже вытяни. Да. Вытяни аккуратно. Понимаешь? Вытяни аккуратно. Это простынь. Вот это. Хорошо. Я ж не знала, де шо. Все шо перемешано. Так, ничего перемешку не будет. Вот это на стол. Это типа пледа. Упало? Это пледа. Да, да, плед. Вот это, да? Да ты меня все пледы и хорошие вот позабирала. Все вкрала. Ничего тут нема страшного. Все в билибей заперла. Вот это, да? Самелка, дивись. Там от постельне, ти ж бачиш? Да, одеяло і постельне, чого воно в місті? Де одеяло? Ну от одеяло, внизу одеяло, от це постельне. Це ж я тобі давала пододінник от. Новенький. Да, це от скатерть на стол. Вона, видиш, себе все в перемішку? Ну я зараз поділаю, я ж не знала, що до чого. От постельне, от це от. Вот это постельное. Угу. Это вот все для столов, для рук, для скатерти. Оце видишь, как-то так странно в тебе. Да не надо мне, в принципе, все равно, но ты так пораскладывала. А ты уже скоро будешь его, может, выкидать, передивляться, да? Может, будешь ты сам передивиться, что надо, что не надо. А ты хочешь передивиться? Ага. Ти хочеш передивитися? Ну ти скажеш, що треба, що не треба. Я ж откуда знаю, тебе менше тут буде. А я своє з ящиків буду. Ага. Так, телевізор забрали, візьмемо бабушки телевізор. Віддаю телевізор. Спасибо, саме велике. Бабушка рада буде. Надеюсь. Там що, там крем? Так, я тебе забрав. Не, вкрав. А чий це крем? Я не знаю, ти не пользуєшся себе. Та подожди, це для ноги мамі. Ти що? Да.
Це для ног мамі. Я хотів мамі дати спробувати. Твоїй мамі? Да. Ну, зараз я спитаю, не пользується? Може, іскати, вона ж буде іскати, це перерив. Мам, тобі оцей крем треба? Який? А що це за крем? Не знаю. Це лошадіний. Це кому? Ну, тобі треба він? Ти не ну, це для колінок. Так? Да? Ну, а кому ти хочеш? Ну, Коля казав, може, мамі там ногу мазати. У мене є теж для лошаді ще. Ну, то старий, це новий. Ну, на, отдай. Крем. Звісно, це мені висилало, це свіжий. Ти ж бачиш лошадь нарисований? Це саме крем. Поставлю. Ну, візьмі цю. Не треба, поставлю назад. Каже, в мене є для лошаді ще. Поставлю назад. Пішли там, знайду когось для під'їзду. Бачу, ну, знаю. Мам, на, Коля не бере. Чого? Ну, не треба, чого тобі треба. А ти ж кажеш, треба. Вона мені он дала якусь жидку на балконі. Ну, я один раз чи два помазала, більш не. А це хороше теж. Ну, хай бере. Ну, на собі візьми. Та хай бере. Ну, ладно, отдам. Отдам. На, Коль, бери. Не надо, візьми. Ну, отдала, на. Постав туди в білий пакет. Візьми, не забудь взяти білий пакет, що на вулиці. Угу. А, я рибу, кстати, віддаю. Ти візьмеш, тому що я не маю. Висилала, я віддаю рибу. Не їв не одної. А куди ти ставиш? А ти куди? А ти куди? Побіг і що вже скафадло? Таке горбате, а? А? Мені радий. Пакет возьми. Я бутся должен. Пакет. Все, я поїхав. Все, да? Да. Ну, йди, могутик. Ага, да. І ти за столом сидиш такий красивий, ти під тебе обої клеїли. Під тебе красивого, да. Під тебе красиво. До стола прийшов теж. Вареники їсти. Заглядає на стол. Я що хотіла сказати, які вареники кидають сахар, бо я туди бросала трошки сахар, і кожен індивідуально буде. Це куди? Немножко сверху, творогом, з маслом, так. Да? Ну, можна і сахар кинути, так. Будьте з картошкою. А з картошкою не треба сахар. Ні, картошка там лежить. На столі вже все зробила, без, конечно, сахара. Ага. Ага, зараз там з мастером. Насчет антенни разговариваю, чтобы телевизор. Ой, какая красивая вот эта форма мне ваша нравится. Да, она сгринится. Она. Угу. Так да, красиво сгринится, получается шарлотка. Лучше. Сейчас телевизор поставили, надо антенна, что-то вот антенна слабенькая, которая есть. Надо, чтобы мастера вызвали. Мастер настроит.